На тижні в окремих місцях Волині трапилась сильна негода. Поривчастий вітер та рясна злива наробили біди у Ковелі. Зокрема, на вулиці Відродження біля житлового будинку буревій зламав дерево, і воно легко і невимушено завалилося на легковик, припаркований поряд. Обійшлося без постраждалих, автівка потребує ремонту. На Заводській та Незалежності у тому ж місці залізничників дерева теж не встояли. Вони падали на легкові автомобілі і зачепили навіть розташовані поряд будинки. А от на вулиці Брейській дерево перекрило смугу руху на проїжджій частині. В усіх випадках на допомогу довелося кликати рятувальників. За допомогою бензопили вони розпиляли дерева і відтягнули їх з місць, де їздять автівки та ходять люди. Велике щастя, що цього разу в Ковелі дерева падали тільки на місця, де були автівки. А могли бути і люди. Коротше, велике щастя, що обійшлося без жертв, додала, відзначуючи мало клопоту негода і жителям Володимирської громади. На ранок у місті було чимало повалених та пошкоджених дерев, зокрема на міському пляжі і в парку Слов'янський та на вулиці Луцькій. Тим часом у самому Луцьку всі дерева встояли. Але, як не прикро це визнавати, не завдяки роботі на випередження департаменту ЖКГ і відповідних служб, а скорше всупереч. І якщо й треба лучанам комусь дякувати за відсутність повалених дерев, то винятково погоді, що не дуже лютувала. Щоб не бути голослівним, приклад. Мешканці історичної частини Луцька вже кілька років нарікають на старі дерева по вулиці Братковського. Їх мали зрізати ще у 2020 році. У департаменті ЖКГ Луцької міськради зазначили, що видалення дерев не відбулося через брак фінансування в умовах війни. Слухайте, це у мене хріново з математикою чи у департаменті ЖКГ? Повномасштабне вторгнення коли почалось? 24 лютого 2022 року. Дерева були аварійними і їх мали зрізати коли? До кінця 2020-го. Знаєте, як у таких випадках кажуть? 2 роки пролетіли, ніби мить. Принаймні, для відповідальних за видалення, ще раз наголошу, аварійних дерев. Тепер посадовці обіцяють, що відповідні роботи проведуть в осінньо-зимовий період 2022 року. Що ж, хочеться вірити, бо ж навіть якщо відштовхуватись від народної творчості, обіцяного 3 роки чекають. 2 роки, 2020 і 2021, перечекали, то лишився ще тільки рік. Себто не без надії, зі стриманим оптимізмом, але таки можна сподіватись на знесення старих дерев по вулиці Братко. Не відкидаю також, що коли дійде до справи, то ймовірно з'являться краєзнавці-екологи за сумісництвом совкодрочери, які почнуть бити у всі дзвони з приводу руйнації такої дорогої їхньому древньолучацькому серцю зеленої спадщини. Мовляв, хорошо же била. Але то вже зовсім інша історія. Вас же прошу стати частиною історії 12-го каналу. Хочете? Тоді легко можете це зробити. Вподобайка, плюсик у коментарях, поширення і обов'язково підписка, якщо ви ще не підписані. Як то кажуть, куй залізо, поки кується, бо вилетить не піймаєш. Ну, не знаю, я так кажу.